В Україні другий рік діє єдина державна система трансплантації. Людина, яка бажає стати посмертним донором і в разі раптової смерті подарувати шанс на життя іншим, може оформити згоду на донорство та бути внесеною в загальноукраїнську базу. Як українці сприйняли програму, подивіться. У заяві слід вказати свої персональні дані. Також тут іде мова про те, що я проінформована і ознайомлена, що про будь-який час я можу подати заяву про відкликання такої згоди. От я маю можливість обрати органи, які можу пожертвувати або всі зазначені органи та тканини, або конкретно якісь. Кропивничанка Олена заповнює разом з лікарем заяву на згоду посмертного донорства. Її дані внесуть у всеукраїнську базу, і у разі раптової смерті вона зможе подарувати шанс на життя важкохворим пацієнтам. У переліку 21 орган, можна обрати кілька або всі. Для мене важливо бути корисним навіть і після моєї смерті. І в цьому я не бачу абсолютно нічого поганого. Зараз ми живемо в дуже непередбачуваний час, і не дай Боже щось трапиться, то принаймні мої органи можуть комусь знадобитися і врятувати чиєсь життя. Чоловік мій буде моїм представником в цій справі. Уся процедура оформлення заяви на посмертне донорство займає не більше як півгодини. Олені заповнити папери допомогла лікарка-трансплант-координаторка пані Тетяна. У регіоні вона стала третьою такою спеціалісткою. Разом з лікарем заповнити форму заяви, надати копії документів, які підтверджують особистість, тобто копію паспорта, копію ідентифікаційного кода, і тоді лікар в присутності разом з цією людиною заповнює форму у єдиній державній інформаційній системі трансплантології ЕДІСТ. Дані про цю людину надходять далі в систему і вже залишаються в базі. Страхи та забобони – от що зупиняє нині людей від прижиттєвого оформлення дозволу на посмертне донорство, кажуть фахівці. Є єдина база, єдина система, де вносяться всі органи. Їх неможливо продати, їх неможливо купити. Вони розподіляються саме системою. Один донор, одна людина, яку, на жаль, вже не врятувати і не повернути, може подарити дуже велику радість і щастя декільком родинам. А ще нестача інформації. Ми запитали у жителів Кропивницького, чи вони знають про всеукраїнську базу донорів та можливість при житті оформити згоду на посмертне донорство. Життя воно довге, я не знаю, що може статися зі мною або з моїми близькими родичами. Тому, я думаю, це наразі актуально для всіх людей. Чому б ні? Продовження когось завдяки тобі – це дуже класно. Ми всі повинні допомагати один одному. Зважу себе, звісно. Як потрібно. Допомогти комусь треба. Це добра справа. Усю інформацію про посмертне донорство можна знайти на профільному державному порталі. Тут і про механізм оформлення згоди, і про те, хто може стати донором, та які до цього є протипоказання. З Кропивницького Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.